приїжджають люди, збирають схід села, розказують це про це, що фермери вас обманюють, вони занижають вам орендну плату, вони мають надприбутки. Практично це сталося, значить, після виборів, десь після виборів, і це вже відбулося дійство, відбулося в Дунаєвецькому та Ярмолинецькому районах. До нас в село, там, де я орендую людські паї, приїхали люди, які почали теж так само розповідати про те, що оренду плату ми платимо мало їм людям, що вони можуть заплатити в два рази більше оренду плату, що вони будуть брати на роботу цих людей з села, що вони їм показували фільм про тили, який холдинг їм пропонує в два рази більше, і те, що за те, що вони оформлять з ними договір, зі мною розірвуть, зразу їм пропонували 5000 гривень зразу готівкою, а потім решту там набагато, ну, в два рази більше відсотки, чим платимо, навіть більше, як в два рази відсотки.